Бал – це завжди трішечки диво, знайоме нам з дитинства. Розкішні вбрання, галантні кавалери, вальси, реверанси. Сьогодні до чарівної казки потрапили і ми. Благодійний бал 2017 відбувся на вихідних і був присвячений Дню всіх закоханих. Хлопці та дівчата перевтілились в принців та принцес. Вечір обіцяв бути наповненим чудесами, і ось починається танець. Біля витоків цієї акції стоїть Миколаївський осередок молодіжної організації «Фундація регіональних ініціатив». У благодійному заході беруть участь всі бажаючі. До відкриття танцювального дійства команда організаторів провела чимало тренувань. Да, у нас были репетиции 3 раза в неделю. Мы учили все танцы, круговые наши, вальс, учили, вспоминали, потому что некоторые танцевали его на выпускном, на свадьбе, где-нибудь еще. И как бы вспомнить, как бы, знаете, самое большое удовольствие от самого бала – это репетиции. Потому что ты приходишь, 2 часа танцуешь, общаешься, знакомишься, атмосфера такая праздника, веселье, такая дружественная тусовка. Такий захід в нашому місті відбувається вже не вперше. Дехто з учасників поєднався в пари цьогоріч, а є ті, хто танцюють разом вже не один рік. Ми познайомились на балу, у нас до цього був ще один бал, і ми там місце танцювали. Це да. Вже другий наш бал. ДК «Молодіжна» проходив минулий бал, Катя виграла навіть фотосесію на ньому серед учасників. Ще було дуже багато конкурсів, і ми місце участвували. Это большое событие для танцевальной жизни Николаева. Для нас, мы занимаемся по хобби-классу бальными танцами, и я, и Александр. Для нас это возможность показать себя, для нас это возможность проявить себя и применить свои умения. Потому что фактически больше в городе ничего такого не проходит, и мы очень рады этой возможности. А ось ця пара теж познайомилась на одному з балів. Кружляючи в танці, так і закохались. Ми вже займаємося, ходимо на бал вже 4-й рік. Ну да, вийшло так, що ми познайомились на балі і почали кожен рік сюди приходити. І це стало нашою традицією. От недавно, да, сімейна традиція, недавно у нас була свадьба, і ми прийшли в наших нарядах сюди. Усі зібрані на балу кошти організатори передали зоозахисній громадській організації «Фенікс». Тож такі бали – це не тільки танці, а й велика допомога, яка цьогоріч адресована тваринам. Мы 2-3 раза в год проводим балы. Они бывают благотворительные, иногда просто, чтобы люди пришли, отдохнули, немножко потанцевать, развлечься. Вот, как бы, этот бал тоже самое. То есть, как бы, мы решили сделать его благотворительным, чтобы люди получили удовольствие, эмоции, но тем не менее этим они привернули внимание к такой проблеме и как бы немножко поучаствовали в этом. Бал – дійство чарівне, прекрасне, де можна знайти нових друзів, знайомих, гарно провести час та отримати масу емоцій. Для мене це праздник, тому що він не часто буває. І от це відчуття, коли ти це все підготував, тобі допомагала толпа людей, і ти стоїш, смотриш і розумієш, що я це зробила, що люди це зробили, що вони прийшли, їм це подобається, і що я буду це ще робити і робити.